Що злочини проти вчинені проти журналістів, це не тільки перешкоджання незаконній журналістській діяльності, а інші злочини вчинені на майновому характері, пограбування, дорожньо-транспортні пригоди, вони всі є контрольними злочинами. Автоматично забарвлення, що потерпілим в вказаному злочині є журналіст, однозначно є підставою для взяття вказаного кримінального провадження на контроль в слідчих управліннях областей, а найбільш резонансні кримінальні провадження безпосередньо беруться на контроль в головному слідчому управлінні. Така практика існувала раніше і зараз існує, і ми будемо докладати безпосередньо керівництвом всіх зусиль для того, щоб всі ці злочини знайшли своє логічне завершення і потерпілі журналісти мали можливість вільно висвітлювати ті події, які відбуваються на теренах нашої держави, особливо в такий зараз важкий час. Якщо сказати статистичними цифрами, то з початку цього року правоохоронними органами, слідчими органами внутрішніх справ розпочато розслідування у 262 кримінальних проваджень за злочинами, де потерпілими є працівники засобів масової інформації. Зокрема, найбільша кількість, 57, це за фактами перешкоджання законній професійній діяльності. Також було вчинено 39 крадіжок майна у журналістів, 37 хуліганств відносно працівників мас-медіа, 27 фактів заподіяння умисних легких тілесних ушкоджень, 17 фактів умисного знищення або пошкодження майна, 10 фактів розпочато кримінальне провадження за фактами незаконного позбавлення волі, 8 грабежів і інші категорії злочинів. На сьогоднішній момент нами розслідується неприйнято законне рішення ще 170 кримінальних проваджень. Найбільша кількість, як вже зазначалося, на жаль, в Донецькій області, в місті Києві, та 12 кримінальних проваджень розслідуються в Львівській області. Це ті регіони, де таких фактів, які перебувають у нас на контролі, найбільше. Також хочу зазначити, що якщо певним позитивним чинником і свідченням того, що МВС і органи слідства, зокрема, усвідомлюють той факт, що міліція, слідство і журналісти мають виступати в першу чергу партнерами в цій ситуації, в висвітленні об'єктивної ситуації, протидії тим негативним чинникам, які відбуваються на теренах держави, є той факт. Якщо, скажімо, в період спочатку 2000-х років фактів перешкоджання незаконної діяльності безпосередньо порушувались кримінальні справи, це були одиниці, зокрема, в період з 1 по 2004 рік всього щорічно по одному факту відкривалися кримінальні провадження, а як вже зазначала попередньо Оксана, що кількість звернення журналістів була не меншою щорічно щодо перешкоджання їхній діяльності, то вже в 13-14 роках кількість реагування міліції, об'єктивна цифра і об'єктивне реагування на ті події, факти перешкоджання є значно вищою. Зокрема, в 2013 році було розпочато 137 кримінальних проваджень за фактами перешкоджання журналістській діяльності, а в цьому році за 5 місяців безпосередньо розпочато 57 кримінальних проваджень. Я сподіваюся, що ми і надалі будемо докладати всіх зусиль щодо співпраці і об'єктивного, адекватного, оперативного реагування на всі такі факти.